У Черкасах посередні Дніпра глухнув прогулянковий теплохід. На борту в той час перебували 77 пасажирів і 4 члени екіпажу. Перші спроби запустити двигун були марні, довелось його буксирувати. Урешті теплохід зміг самотужки продовжити рух і вже о пів на одинадцяту вечора прибув до річкового порту. Нікому з пасажирів не знадобилась допомога лікарів.